Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко і мене судять за те, що я не помер під час третього замовного нападу. Там президент Зеленський у себе у Фейсбуці відреагував на підпал будинку Віталія Шабуніна і написав, хто це зробив, навіщо це було зроблено і чому цей хтось так нахабно поводиться по відношенню перш за все до громадських активістів, які дійсно часто порушують непрості питання суспільного устрою. Ну, навіть не знаю, пане президенте, чому ж це хтось так нахабно себе поводить? Можливо, тому що ваш Аваков і ваша Венедіктова переслідують не замовників нападів, а жертв нападів. Хоча тут пояснювати щось марно. Зеленський чудово все розуміє. І тепер напади на громадських активістів – це частина його державної політики. Але це таке, я просто мав на це відреагувати. У цьому випуску я хочу вам розповісти ексклюзивні і дуже цікаві деталі щодо справи проти мене. Розповісти про те, як вона фабрикувалась і як поліція та СБУ покривали всіх причетних до нападу. І я одразу прошу вас поширити це відео. Це дуже важливо, тому що розголос – єдине, що сьогодні працює в Україні. І крім як на вас, мені більше немає на кого розраховувати. А якщо ви ще й підпишетесь на мій канал, то дуже допоможете у інформаційній боротьбі проти росіян та проти мусорського терору. І прямо зараз я покажу вам матеріали, які ніколи і ніде до цього не публікувались, і які доводять, що справа проти мене – це четвертий політично вмотивований напад. Тому що все ж таки справа політично важлива. Почнемо із найцікавішого. Із того, з чим проти мене воюють усі проросійські пропагандисти та політики. З так званої експертизи, згідно із якою я нібито напав на свого нападника, ліг на нього і, лежачи на ньому, йому завдав удар. Цю в лапках експертизу першим у себе опублікував Анатолій Шарій, якому її злили мусора Арсена Авакова. У нас були матеріали кримінального провадження, ми їх читали і навіть публікували. Це дуже потужна експертиза. Потужніше за неї тільки один тимчасовий міністр. Одиозный активист Сергей Стерненко добил ножом в сердце уже лежавшего на земле Ивана Кузнецова. По данным Шария, эксперты подтвердили, что часть ранений Иван Кузнецов получил, когда был на земле. Второй вывод гласит, что Иван Кузнецов не мог пробежать 99 метров с ножевым ранением в сердце. Значит, его ударили уже на земле, утверждает блогер. Звучить дуже серйозно, правда? І якщо ви не знайомі із матеріалами справи, то вам може здатись, що це беззаперечний доказ проти мене. Але ця так звана експертиза насправді має таку ж наукову цінність, як і пісні Дмитра Гордона. Хоть в России, все. Для початку я маю сказати, що в цій так званій експертизі зазначено, що мій нападник Кузнєцов мав отримати поранення у горизонтальному положенні, тобто коли він лежав. Але вже у наступній експертизі вказано, що мій нападник Кузнєцов отримав поранення у вертикальному положенні, тобто коли він стояв. Це абсолютно взаємовиключні висновки, які кажуть про те, що експертизи фабрикувались. Я вважаю, що ці висновки для сторони захисту є наче кістка болі. Стверджую, що вони не суперечать один одному, а доповнюють один одного. Далі, у тій самій експертизі вказано, що Кузнєцов мав втратити свідомість протягом кількох секунд. Відповідно, він, за їхніми висновками, не міг пробігти 99 метрів від місця нападу до місця, де він впав на землю, а значить, поранення йому, на думку експертів так званих, було завдано вже не на місці нападу. Чоловік ранений убігав, упав, активіст Стерненко, защищаясь, догнал его, гнал его 100 метров, а потом, когда тот лежал, добил ножом в сердце. Человека убивает его ножом, добивает его уже лежачего человека, он добил ударом ножом в сердце. Он добивает его лежачего. Стерненко в него стрелял, он добил его. І ударив ножом в серце. Тільки от у попередній експертизі, в яку не втручались мусора і яким вона дуже не сподобалась, написано трошки інше. А якщо бути більш точним, прямо протилежне. Там написано, що Кузнєцов, маючи поранення, міг бігати, чинити опір, вчиняти інші активні дії протягом кількох десятків секунд. Тобто ця експертиза
підтверджувала, що на мене був напад, а я захищався. Відчуваєте різницю? Экспертиз проведено в этом деле вот столько. И ни одна из них не была в пользу Стерненка. Далі цікавіше, коли ота сфабрикована експертиза була готова, на арену виліз Аваківсько-Медведчуківський Ілля Кива, який тут же організував депутатський запит, який підписала вся фракція опозиційної платформи «За життя», направила його на голову Національної поліції із вимогою мене ув'язнити. Фракция «Оппозиционная платформа «За жизнь» требует немедленного расследования убийства и привлечения уже к суду подозреваемых в убийстве отца троих детей в Одессе, а непосредственно Стерненко. Того дня цю горе-експертизу іще не публікував Шарій, але Ілля Кива, який є ніким в цьому кримінальному провадженні, вже знав, що її було проведено. И сегодня я обращаюсь к главе нацполиции, главе Главного следственного управления о немедленном расследовании. Я знаю, что экспертизы уже проведены и фактически можно дело передавать в суд. Звідки Кива знає, які слідчі дії були проведені і чому вся фракція ОПЗЖ раптом підписалась під цим запитом? Я думаю, що це питання риторичні, які просто підтверджують особисту зацікавленість Авакова і Медведчука в тому, щоб мене переслідувати. Після запиту Киви у вересні 2019 року сталося диво. Національна поліція, точніше мусора, підготували мені повідомлення про підозру на основі тієї самої сфабрикованої експертизи без жодних будь-яких інших доказів. У цьому фантастичному творі написані дуже цікаві речі. Тут вказано, що в ході досудового розслідування встановлено, що впродовж 15-17 років Стерненко скоїв ряд тяжких та особливо тяжких злочинів. Хоча я ніколи не був судимим, відповідно, не можна казати, що я вчиняв якісь злочини. І поліція це чудово знає. Тобто, в перших же словах підозри одразу є порушення норм Конституції. Далі написано: в той час, як Кузнєцов та Ісайкул наблизились до Стерненка, а як вони взагалі опинились в мене біля будинку? Питання. Стерненко, неправильно оцінивши дії останніх, маючи помилкове враження про загрозу вчинення посягання на його життя і здоров'я, умисно, розуміючи та допускаючи можливі наслідки застосування холодної зброї у вигляді заподіяння смерті людини, скористався фактором раптового нападу та з метою скоєння умисного вбивства двох осіб наніс Ісайкулу одне непроникаюче ножове поранення передньої брюшної стінки та Кузнєцову два непроникаючих ножових поранення правого плеча та передньої поверхні грудної клітини справа, а також одне ножове поранення лівої бічної поверхні живота, проникаючи в черевну порожнину та проникаюче поранення передньої черевної стінки. У свою чергу Ісайкул, захищаючись від нападу Стерненка, Ісайкул захищався, виявляється, з метою збереження свого життя та здоров'я, наніс йому удар кулаком лівої руки в область правої сторони обличчя, а Кузнєцов наніс удар кулаком правої руки в область лобної ділянки зліва. Внаслідок цього Стерненко свій злочинний намір щодо умисного вбивства двох осіб не довів до кінця з причин, що не залежали від його волі. Таким чином, Стерненко вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 3 статті 15 пункту 1 частини 2 статті 115 України, тобто замах на умисне вбивство двох осіб. І ще одна кваліфікація в цій підозрі з таким же викладом обставин, що я вчинив умисне вбивство Івана Кузнєцова. Відповідно до тексту цієї так званої підозри, яка так і не була погоджена, я просто так напав на двох людей, які просто незрозуміло чому опинились у мене під під'їздом. З цією кваліфікацією аваківські мусора хотіли відправити мене на довічне, але справу у них забрали, підозру не погодили і генпрокурор Рябошапка передав провадження до СБУ. Чому до СБУ? Бо мусора причетні до організації цього нападу і чіпляли мені під авто GPS-трекери. Після того, як наче за командою проросійські персонажі в Україні взяли на озброєння ту саму експертизу і почали розповідати масово по всім телеканалам, де тільки можна, що мене потрібно негайно ув'язнити. Дело, в котором абсолютно все экспертизы, в котором абсолютно все ясно, все установлено, расследуют уже полгода. Один человек
догнал другого, пробежав 99 метров, своим собственным ножом ударил несколько раз безоружного и убил его. Совершил умышленное убийство. Это доказывается Інститутом судебних експертиз. А народний депутат Дубінський навіть зачитував оте повідомлення про підозру, яке йому злили ті самі неупереджені і непричетні до нападу мусора. Поданное подозрение национальной полиции, подозрение Стерненко Сергею Вячеславовичу, которого нацполиция после расследования обвиняет в совершении умышленного убийства 2 или более лиц и покушения на умышленное убийство 2 или более лиц. То есть Стерненко убийца. Після того, як справу передали до СБУ, слідчий СБУ став викликати одеських експертів на допити, і вони під час допитів стали говорити зовсім не те, що написали в експертизі. Маю сказати, що експертизу було проведено в рекордно швидкі строки. Вона має обсяг 69 сторінок, а зробили її всього за 3 тижні. Хоча зазвичай такі експертизи роблять по кілька місяців, якщо не півроку і більше. Експерта Плівєнскіса слідчий запитав, як так відбулось, чому цю експертизу провели так швидко, на що він відповів, що це так відбулось, тому що керівництво Національної поліції України квапило його керівництво і вимагало провести цю експертизу якнайшвидше. Далі у експерта питають, чи можна категорично казати, що Кузнєцов не міг пробігти 99 метрів після поранення, на що він відповідає, що виходячи з класики судової медицини, цікаво, з якої це класики, і інших факторів, слід вважати, що той бігати не міг. Хоча класика судової медицини якраз розказує про багато таких випадків. І більше того, ми слідчому надали величезну кількість медичних наукових досліджень із інших країн, в тому числі із Британії та Фінляндії, про те, що люди після поранень, таких самих як у Кузнєцова, могли активно діяти протягом тривалого часу і в більшості випадків після надання їм медичної допомоги залишались живі. Але совковому діду з одеського морга, звісно, видніше. Далі його питають, чи можна взагалі виключити, що Кузнєцов міг бігати після поранення, на що він відповідає, що це малоймовірно, але все ж таки можливо. І після того експерта питають, чому ж є такі розбіжності в експертизах? Чому в одній експертизі вказано, що Кузнєцов міг бігати кілька десятків секунд, а в його експертизі вже зазначено, що лише кілька секунд, на що Плівінскіс відповідає, що тут немає принципової різниці, чи це кілька десятків секунд, чи це просто кілька секунд, це все дуже і дуже приблизно. Ось так ця істота сама себе і спалила, а на основі його висновку мені хотіли давати пожиттєве, просто тому що якийсь старий поц з Одеси сфабрикував експертизу. Потім слідчий допитав іще одного експерта Ізотову, яка також робила цю експертизу. Її спитали, чому є такі розбіжності в експертизах, на що вона відповіла, що насправді взагалі не існує методики, за якою можна було б визначити час, скільки Кузнєцов міг бути активним, і все це є дуже приблизним. Ви розумієте, методики взагалі немає. Тобто все, що вони пишуть просто, бо їм так здається. У висновку ці так звані експерти писали, що Кузнєцов міг рухатись лише кілька секунд, а під час допитів вони вже почали казати, що це не точно. Дуже точна експертиза. Уже более четкой, точной экспертизы провести, сложно. На цьому із розбором експертизи імені Портнова і Шарія все. Але найцікавіше тільки починається. Нагадаю вам, як відбувався третій замовний напад на мене. 24 травня 2018 року приблизно о 19:00 в парку обласної ради в Одесі зустрілись 4 людей. Це Іван Кузнєцов, Олександр Ісайкул, Віталій Посувайло та Олександр Подобєдов. Кузнєцов та Ісайкул – це 2 виконавця злочину, котрих на місце туди привезли 2 співорганізатора – Посувайло та Подобєдов, і там же вони давали інструктаж. Парк обласної ради розташований на проспекті Гагаріна в Одесі та знаходиться на відстані трохи більше 1 кілометру від будинку, де я мешкав. Шлях туди пішки займає близько
17 хвилин. Після того, як наші вбивці-невдахи отримали інструктаж, вони одночасно вимкнули свої мобільні телефони та, скоріш за все, передали їх співорганізаторам. Далі вони вирушили до мого будинку та стали чекати, поки я буду повертатись додому, щоб потім напасти. Ось тут я припаркував свій автомобіль. В цей момент і Сайкул та Кузнєцов, і співорганізатори стояли ось тут. Я з коханою підійшов спочатку в супермаркет Обжора, а потім звідти вирушив до себе додому разом із молоком, кефіром, ну там і іншими речами, які я ніс з собою з супермаркету. І Кузнєцов зі Сайкулом побігли через арку в двір мого будинку мені назустріч. Це підтверджується показаннями свідків та ще деякими доказами. Коли ми підходили вже до будинку, то Кузнєцов та Сайкул швидко попрямували до мене і буквально за 30 метрів від мого під'їзду на мене напали. Почали бити мене по голові та дуже серйозно розрізали мені руку в 3 місцях. У відповідь я почав захищатись за допомогою ножа, почав хаотично відмахуватись від них, щоб просто їм не дати себе вбити. І діяв у відповідності до частини 5 статті 36 Кримінального кодексу України, котра дозволяє громадянам захищатись як завгодно у випадку, якщо на вас нападає група та ще й озброєних осіб. Нападники не чекали опору та почали розбігатись в різні боки. Я на той момент не знав, чи поранені вони, чи ні, і почав переслідувати Кузнєцова для того, щоб затримати. До речі, за 3 тижні до того я вже затримував виконавця другого нападу, який стріляв мені в потилицю теж біля мого будинку. Кузнєцов пробіг кілька десятків метрів по ось цьому маршруту та впав на землю. У той же час Олександр Сайкул почав тікати і, скоріш за все, викинув ніж, котрим мене поранив. При цьому він теж мав поранення, але не викликав собі швидку, не шукав нікого, щоб викликати поліцію, нікуди не скаржився і був затриманий аж за 15 кілометрів від місця скоєння нападу. Вибачайте за цю довгу вставку, але вона була необхідна. У справі є показання 2 свідків, які бачили і Сайкула, і Кузнєцова прямо перед нападом на мене біля мого будинку. Один із цих свідків каже, що він бачив і Сайкула, і Кузнєцова, як вони мовчки сиділи і на щось чекали. А інший свідок вказує на те, що він бачив, як і Сайкул, і Кузнєцов одночасно, організовано побігли мені назустріч, коли я повертався додому. Але сам Сайкул описав тоді ці події ось так. 24 травня 18-го року, приблизно о 21-й, я приїхав в місто Одеса на супутньому транспорті, марки автомобіля я не пам'ятаю. В Одесу приїхав з метою зустрітись зі своїм знайомим Іваном, якого знаю приблизно 1 рік, номера телефона його у мене нема. З Іваном мене звели мої знайомі Віталій Посувайло і Олександр Подобєдов, які сказали, що 24 травня, в день нападу, Іван чекатиме на мене на трамвайній зупинці по вулиці Армійській, Фонтанська дорога. Приблизно о 21-й, 21:30 я приїхав на трамвайну зупинку і зустрів там Івана. Приблизно 30 хвилин ми просто сиділи на зупинці і розмовляли, а потім вирішили піти пошукати місце, де посидіти. Від зупинки ми пішли прямо через двори. У дворах біля одного з будинків ми зустріли незнайомого мені хлопця віком приблизно 20-25 років, зростом, як я, середньої тілобудови, одягнений у світлу футболку, при собі мав чорну сумку через плече. Поруч із хлопцем йшла дівчина, яку я не запам'ятав, описати не зможу. Як тільки ми порівнялись із хлопцем, то він неочікувано завдав мені удар в область живота. Удар завдавався ножем з чорним руків'ям. Я одразу ж схопився за живіт, побачив, що в мене з рани тече кров і почав тікати через двір. І в той же момент побачив, як хлопець завдає удари ножем в живіт Івану. Я почав тікати в тому ж напрямку, як ми йшли, через двір, і вибіг на дорогу, перебіг її і побіг по тротуару в бік вулиці Армійської. Далі я побіг через двори, точного маршрута я не пам'ятаю, і добіг до кіностудії. Там мені якийсь хлопець допоміг викликати швидку, так як в мене йшла кров з рани. Дуже схоже на правду. Ти їдеш в чуже місто без мобільного телефона для того, щоб посидіти на трамвайній зупинці вночі з іншим хлопцем, у якого немає мобільного телефону, а коли ви встаєте і йдете пошукати вночі у спальному районі чужого міста, де б вам посидіти, то на тебе раптом нападає хлопець, який йшов із дівчиною до себе додому. До речі, дружина Кузнєцова дала показання, що Іван Кузнєцов в той день, коли їхав нападати на мене, сказав їй, що просто їде на заробітки. Працівник місяця, як бачите. І в цей день я теж поїхав по поводу роботи поговорити. А от батько Сайкула каже, що того вечора його син зник зі зв'язку, і він був цим дуже стурбований, телефонував йому кілька разів, що свідчить про те, що така поведінка
поведінка Ісайкула була нетиповою. І от як виявилось, і поліція, і СБУ практично одразу знали, хто організував напад на мене, але не зробили нічого для того, щоб притягти до відповідальності організаторів нападу Подобєдова та Посувайла. Тільки от Ісайкулу повідомили нещодавно про підозру в хуліганстві, і то після того, як він втік в Росію і йому вже нічого не загрожує. А Посувайло і Подобєдов продовжують ходити вільно вулицями Одеси. Отже, відповідно до показань свідків, виявляється, що коли Ісайкул тікав з місця злочину, то його бачили щонайменше 2 працівників поліції. Вони бачили, що він кудись тікає, вони бачили, що він порізаний, але якось їх це не сильно стурбувало. У одного із них він запитав, як пройти до кіностудії. Той показав напрямок і спитав, чи потрібна йому медична допомога, на що Ісайкул сказав, що ні, не потрібна. А коли Ісайкул побачив іншого працівника поліції і побачив, що він у формі, то почав тікати. Я це прямо уявляю. Ти звичайний хлопець, який просто вночі гуляв у чужому місті із таким же звичайним хлопцем без мобільного телефону, і на тебе раптово напав хлопець, який ішов додому зі своєю дівчиною. І от ти тікаєш від цього фашиста і бачиш поліціянта, і що ж йому сказати? Точно, де знаходиться кіностудія. А потім, коли ти бачиш ще одного поліціянта, ти не кажеш «допоможіть, там на мене напали», ти починаєш від нього тікати. Це, звісно ж, дуже природня поведінка для жертви. Запам'ятайте факт про кіностудію. Це дуже і дуже важлива деталь, тому що тепер ми беремо протокол допиту організатора нападу Віталія Посувайла. Той каже, що вони всі разом, і організатори, і виконавці нападу, зустрічались у вечір нападу на мене в парку обласної ради, де говорили про роботу. Вгадайте, про яку саме роботу. Потім поїхали в Макдональдс, потім погуляли біля моря, повернулись у парк обласної ради, після чого Кузнєцов і Ісайкул кудись пішли, а от Подобєдов і Посувайло почали гуляти по Французькому бульвару до 2-ї години ночі. А знаєте, що знаходиться в тому самому районі, на Французькому бульварі, де організатори нападу на мене просто гуляли вночі? Там знаходиться Одеська кіностудія, та сама, яку шукав Ісайкул, коли тікав з місця злочину. Це, звісно ж, зовсім не підозріло, коли виконавець нападу після вчинення нападу шукає місце, на якому його просто чекають організатори нападу, що вкотре доводить, що замах на мене був спланований та замовний. Бытовуха. Тупая бытовуха. Такой бытовухи по стране просто десятки тысяч. Десятки тысяч, я с тобой полностью согласен. Кстати, ты только что взял и абсолютно развенчал версию о уникальности этого случая, потому что это самая обычная бытовуха. Нічого другого. Але, схоже, організатори кинули свого тітушку і його не забрали після поранення. Бо, як вказує інший свідок, Ісайкул, коли дійшов до кіностудії, був у супроводі невідомого чоловіка, з яким радився, що ж вигадати, щоб пояснити швидкій, звідки у нього взялось поранення. Це також дуже типова для потерпілого поведінка. Усі ці допити були проведені практично на наступний день після того, як на мене напали. Поліція, а згодом і СБУ знали, чудово знали, хто організатор нападу, як він відбувався і в кого які були ролі. Знали, але нічого не зробили для того, щоб повідомити про підозри фігурантам і далі виходити на замовника. Ось отак цю справу тоді коментував провідний консультант начальника поліції Одеської області Руслан Форостяк, який одночасно є і співорганізатором другого нападу на мене. Буквально всі злочини, які мають місце, такі резонансні, враховуючи навіть злочини, які пов'язані з громадськими діячами чи політичними діячами у нас в місті та області, починаючи з середини 2017 року, всі резонансні злочини і вбивства, і розбійні напади, і злочини проти громадських діячів, вони розкриваються по гарячим слідам. 1-2 доби і практично всі злочини розкриті. Форостяк давав своє авто співучаснику нападу на мене, який відбувся за 3 тижні до цього. Я зробив випуск про це, посилання на який я залишу в описі до цього відео, ще 3 місяці тому. СБУ це чудово все знає, але знову нічого не робить. Так само, як і знає, що 3-й напад на мене був замовний і
виконавцям за нього мали заплатити по $1000, але кваліфікують це як хуліганство. И я тебе так скажу, Ваня конкретно предлагал моему товарищу, понял, он с нами виделся, он хотел, чтобы мы обратно потянулись к Подобедову. И предлагал конкретно, говорит, там надо нациста одного прибить, короче. И малолетка там вообще ни о чем. И он обсуждал, говорит, что вот есть такая тема $1000. $1000 дают, чтобы просто дать именно кому-то малолетке, который там Труханову наламывает какие-то темы. Ніхто не карає виконавців нападів, ніхто не чіпає посередників і замовників. Чому? Бо система їх захищає, бо у системи насправді зовсім інші завдання. Дивіться, по Стерненко підозра буде в будь-якому разі. Чим ця справа важлива для мене? Це показово, як і Катерини Гандзюк, це показово, яким чином держава може захищати активістів. Так? Яким чином може карати держава тих, хто на активістів нападає, і яким чином активісти можуть почувати себе захищеними. Від мене ж, як від потерпілого, 2 роки усі ці докази просто приховували, і я їх отримав тільки зараз. А зараз розслідування по справі про напад на мене офіційно зупинили. Ніхто навіть не шукає замовника і інших співучасників. А це означає, що Баканов, Аваков і Венедіктова, а значить і Зеленський, офіційно покривають всіх причетних до нападів на громадських активістів. І якщо Зеленського так сильно цікавить, чому ж в Україні продовжують нападати на активістів, то, мабуть, відповідь йому варто пошукати серед свого оточення. Бо цілком можливо, що тим, хто причетний до цих самих нападів, він кожен день може тиснути руку.